Президент України присвоїв сумчанкам почесне звання «Мати-героїня» у серпні, напередодні Дня Незалежності. Сьогодні жінкам вручають нагрудні знаки та посвідчення. Галина Лисенка, Тетяна Таманська, Лідія Стародуб, Ганна Чучук та Ганна Шнітке – мами п'ятьох дітей. Дві сумчанки народили по шестеро – це Віра Глушко та Лідія Фролова. Остання має найбільш поважний вік серед присутніх – 89 років. Мамочка, шестеро нас у тебе, дві дочери, чотири сина ростила. Не жалея себе, уму разуму нас учила. Так ж спасибо за жизнь, так спасибо за ласку. Мама родная, тебя не забыть. Здоров'я всім вам і мирного неба. А ось Ірина Коплик народила та виховала дев'ятьох дітей. Вона і сама виросла в багатодітній родині, тому питання, скільки у неї має бути синів та доньок, не стояло. Планування сім'ї – це залежить від Бога, скільки Бог дасть. Вот. І коли рождала і останніх, теж не думала, що у мене будуть останні, тобто дітки, ну, двойнята. Я думала, що у мене більше буде, як у моєї мами, 13, може ще більше. Ну, так Бог дав, що у нас 9. Наша родина дуже щаслива, але всьому цьому, звісно, стоїть наш папа. Він молодець у нас, він у нас тягне всю нашу сім'ю, старається, щоб ми були щасливі. Заступник міського голови Степан Пак подякував нагородженим сумчанкам за їх материнський подвиг. Це, мені здається, найвища нагорода, бо Герой України – це просто Герой України. Він створив один подвиг і він один. Але мати-героїня, вона героїня може бути і 10 разів, і 5 разів, і 7 разів, а дехто і 12 разів. Тобто той, хто не бачив, як народжуються діти, той, хто не бачив, як вони виховуються, той, хто не бачив, як це трудно, той нічого не знає в своєму житті. Матері-героїні мають право на низку пільг. Зокрема, на одноразову грошову допомогу у розмірі понад 12 тисяч гривень. Дмитро Сіманенко, Віталій Вірченко, АТВ.